Наш стоматологічний центр на базі університету продовжує надавати безкоштовну стоматологічну допомогу. І, як сказала Леся Петрівна, дуже велика проблема у них з водою у хлопців, і це в першу чергу дає про себе знати на зубах. Зуби і стоматологічний стан ротових порожнин їх вкрай поганому стані, і з кожним днем ми в цьому переконуємося все більше. Хлопці наштовхнули нас на підняття такої цікавої теми, яка, перш ми звернулись до статистики, чому у них настільки поганий стан ротової порожнини. Як виявилося, були у нас представники Тернопільської, Івано-Франківської області, більше, звичайно, Чернівецької. Але виявилося, як за статистикою, дуже багато вже й доведено це, що найгірший стоматологічний статус має Чернівецька, Тернопільська, Франківська, Донецька, Дніпропетровська області, а також Луганська. Звідси, як ми почали це поєднувати, вийшло так, що ми із так з поганого стоматологічного стану їх відправляємо в ще гірший. І з цього ми маємо дуже великі проблеми, які починаються з ротової порожнини, але впливають абсолютно на все у хлопців. І це є не просто голослівно, а це є підтвердження їхніми словами. І багато з них можуть це підтвердити. Тому ця проблема потребує комплексного вирішення. Ми одні просто фізично, матеріально і морально не справляємося з цим. Тому ми хочемо звернутися взагалі до медиків Чернівецької області, допомогти нам вирішенні цього питання. Адже як у нас працюють спеціалісти, їх є небагато, їх близько 20 чоловік. А хлопців у нас, ви самі знаєте, скільки відправляють і скільки звідти повертається. Дуже багато. Тому ця проблема потребує комплексного вирішення. І найбільш приємно те, що хлопці, включаючи телефон на одну хвилину, щоб подзвонити рідним, вони дзвонять нам. Кажуть, що вони живі-здорові, що вони прийдуть в гості і дякують. Ви собі уявити не можете, наскільки це приємно у порівнянні з якимось матеріальними цінностями.